Як відомо, здоров'я людини напряму залежить від того, що вона їсть. Ну а правильне харчування дітей – це, мабуть, найважливіший внесок у їх здоров'я. Тим часом, наголошують лікарі, в Україні досі існує проблема з харчуванням у школах, особливо у сільській місцевості. Дуже великою проблемою це є харчування у школах. В школах, особливо в сільській місцевості, майже немає харчоблоків, майже немає їдалень. В кращому випадку є буфети, а ті їдальні, які існують, вони не відповідають вимогам і стандартам. Друге питання те, що в тих буфетах є, це газовані, продаються напої, сники, чіпси, солодощі, те, що є неприпустимим. Да? Дитина, яка навчається в школі, вона втрачає багато енергії, потрібний повноцінний білок. Їжа, яку вживає дитина, повинна приносити максимальну користь організму, бути збалансованою та поживною. Однак на практиці все не завжди так. Я сама учителька початкових класів. І в нас взагалі не харчуються, тому що не було можливості. Але так, дивлячись на ту їжу, яка зараз готується в школах, треба якось би розробити саме їжу спеціально для таких діточок, особливо для початкової школи. Тому що діти більше мають можливості в школі з'їсти те, що потрібно. Ну, дома, знаєте, так, то, що підготує. А саме для того, щоб дитина могла думати, щоб вона могла вчитися, мислити добре, потрібна певна кількість вітамінів і, я думаю, добре харчування. Тим часом Міністерство охорони здоров'я розробило новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти. Стосується він і харчування. Це означає, що будуть дозволені на Україні, буде врегульовано виїзна організація харчування. Тобто, але ці організації будуть мати ліцензії, будуть відповідати нормативам. Регламентом встановлено вимоги до страв, передбачено низку обмежень за вмістом солі, цукру та жиру. Визначені продукти харчування, які заборонять продавати в шкільних буфетах – чіпси, сухарики, попкорн, сосиски, деякі солодощі та інше. Також встановлені групи харчових продуктів, які повинні бути в щоденному шкільному раціоні учнів. Це злакові, овочі, фрукти, ягоди, молочні продукти. А також врегульовано питання організації харчування дітей з особливими потребами. За словами лікарів, особливу увагу варто приділяти і режиму харчування. Це має бути трьохразове харчування і може бути один або навіть два перекуса. Тому що організм споживає, скільки йому потрібно. А коли є прийом їжі вранці і прийом їжі вечором, причому надлишковий прийом їжі, то, звичайно, організм відкладує собі запас, робить, скажімо так, по-простому. Лікарі кажуть, існує ціла низка хвороб, так чи інакше, пов'язаних з харчуванням. Цукровий діабет великими темпами зростає, як серед дорослих, так і серед дітей. В світі більше мільйона з цукровим діабетом. Це тільки перший тип. Другий тип ще більше. У дітей також вже тепер раніше не зустрічалась практично ця патологія. Тепер є другий тип цукрового діабета. Цукровий діабет, ожиріння, гастроентерологічні захворювання – це є патологія, яка напряму залежна від харчування. Тому ми можемо це профілактувати. Напрямую тривалість життя, стан здоров'я людини залежить від харчування. Ще одна порада від лікарів – почати правильно харчуватись в родинах і своїм прикладом показувати дітям, що їжа повинна бути здоровою та корисною.